За минулу добу на фронті поранено 3 українських бійців. Російські окупанти 61 раз обстріляли позиції наших військ. Найбільше гатили на Донецькому напрямку. Поблизу Авдіївки і Троїцького ворог накривав позиції українців мінометним вогнем, а з гранатометів різних систем бив по захисниках Пісків та Опитного. На Маріупольському напрямку бойовики обстрілювали опорні пункти вздовж усієї лінії розмежування. Сили АТО відкривали вогонь у відповідь.